Усім привіт! Ви на каналі На шляху до успіху та з вами Анастасія. І сьогодні ми будемо робити пляшку фанти з резинок. Для цього нам знадобиться 3 кольори резинок. У мене буде жовтий, червоний та для ковпачка білий. І нам знадобиться крючок та рогатка. Поїхали! Беремо рогатку та основний колір. У мене це буде червоний. Наносимо в 2 оберта на правий стовпчик. Тепер пару червоних на 2 стовпчика та скидаємо накручену резинку. Так. Ще пару та скидуємо. Ось так. Опускаємо та поправляємо, щоб було рівненько. Тепер беремо пару жовтих на 2 стовпчика, кидаємо червоні знизу. Ще пару жовтих на 2 стовпчика та скидаємо нижні жовті. Ось так. Тепер пару червоних на 2 стовпчика та скидаємо жовті. Опускаємо. Ще пару червоних на 2 стовпчика та скидуємо нижні червоні на середину. Опускаємо. Тепер переносимо червоні з лівого стовпчика на правий. Заводимо крючок в нашу першу накручену резинку та надягаємо її на лівий стовпчик. Ось так. Тепер пару червоних на 2 стовпчика скидаємо цю накручену резинку. Ще пару червоних скидаємо нижню пару червоних. Ось так. Тепер пару жовтих на 2 стовпчика скидаю червоні. Ще пару жовтих на 2 стовпчика та скидаю нижні жовті на середину. Опускаю. Тепер пару червоних та скидаю жовті. Ще пару червоних та скидаю нижню пару червоних. Ось так. Тепер переношу з лівого стовпчика на правий пару червоних. Ось так у нас виходить вже. Заводжу крючок в цю накручену червону петлю та надягаю на лівий стовпчик. Тепер беру пару червоних, скидаю накручену червону. Ще пару червоних, скидаю нижню пару червоних. Тепер пару жовтих, скидаю. Ще пару жовтих. Скидаю. Тепер пару червоних. Скидаю жовті. Так, і ще пару червоних. Скидаю нижню пару червоних. Беру тепер пару білих на 2 стовпчика та скидаю усі червоні резинки. Ось так, щоб у нас залишилось таке пару білих на 2 стовпчиках. Беру іще пару білих на 2 стовпчика та скидаю нижні білі. Ось так. І ще пару та скидаю нижні. Ось так.
Тепер одну білу на 2 стовпчика та скидаю нижні білі. Переношу на крючок та зав'язую. Тепер завожу крючок в таку збоку жовті, далі в всі посередині жовті і тільки збоку в жовті крючок. Беру одну жовту та скидаю всі інші жовті. Ставлю на крючок та зав'язую. Тепер ховаю цю резинку між інших резинок, щоб її не було видно. Ось така пляшка фанти у нас вийшла. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та до нових зустрічей. Па-па!